15 хвилин на порятунок двох життів. Ужгородці активно стають донорами крові. Економлять на власному шлунку. Як живуть пенсіонери при захмарних цінах і тарифах на комуналку? Вшанування пам'яті тих, на чию долю випала війна. У Дубрівському будинку культури відзначили афганців громади. Вітаю з початком робочого тижня, з вами Інна Ребриш. Наша команда готова поділитися найважливішими подіями за 21 лютого. Відразу до коронастатистики. 137 нових випадків зараження коронавірусом виявили на Закарпатті за 21 лютого. Недуга забрала життя у 6 закарпатців. За добу у краї провели 44 тестування методом ПЛР. Лікарні наразі завантажені на 32%. Найбільше хворих фіксують в Ужгороді, Мукачеві, на Ужгородщині та Великоберезнянщині. Врятувати людину за 15 хвилин. Саме стільки часу йде на обстеження та здачу крові донором, завдяки якому можна врятувати відразу два життя. Минулого тижня в Закарпатській обласній станції переливання крові більше сотні осіб стали донорами. Наважилися на добру справу, аби врятувати життя молодій жінці, яка нещодавно постраждала в ДТП. Чи вистачає донорів обласній станції переливання крові і хто потребує її найбільше, каже моя колега. Закарпатська обласна станція переливання крові потребує донорів. Прийшов здати кров для молодої жінки, яка постраждала у ДТП, ужгородець Олександр. Дорожньо-транспортна пригода сталася 14 лютого біля селища Середнє. Наразі жінка перебуває у важкому стані. Олександр здає кров вдруге в житті. Каже, колись і його знайомі її потребували. Першого разу нас попросили, запитали, чи хто може здати. Було знайоме, для якої треба було здати кров, ми його пішли здали. А цей раз, насправді, теж ми вичитали серед знайомих, що треба було здати крові для дівчини. Вона, напевно, десь гуляє поруч, але ти не переймаєшся. Так, а коли потребують знайомі друзі десь твого кола посередку, тоді ти більш відповідальний стаєш. Андрій теж став одним із тих, хто ділиться своєю кров'ю з тими, хто її потребує. Хлопець уже другий рік поспіль приходить на здачу крові. Є можливість, ходимо здавати. Надіюсь, комусь це допоможе. Своєї черги, щоб здати кров, чекає Сергій. Він цю процедуру робить кожні півроку. Каже, таким чином рятує життя як мінімум двом людям. А також це добре для профілактики здоров'я. Неодноразово чув, бачив в соцмережах, що там комусь не вистачає кров, або там якийсь збір ведеться, тому вирішив для себе, що для профілактики, тобто і щоб допомогти людям, кожні півроку ходити. За тиждень в обласну станцію навідалось понад 100 осіб, що є хорошим показником. За словами завідувачки відділу комплектування донорських кадрів Марії Фантич, кров може зберігатися до 30 діб і врятувати життя не одній людині. Тому необхідність у донорстві є завжди. Донор здає 450 мл крові, яку ми розділяємо на червоні еритроцити, це еритроцитарна маса, і світлу частину крові, це плазма. Тому що цільна кров вже давно не переливається цільна, як така. Розділяємо ми її на компоненти, то рахуйте, уже двох чоловік можна врятувати, одного еритроцитарною масою, другого плазмою. Але часто буває, що замовляють нам і тромбоконцентрат, котрий ми можемо теж приготувати із дози крові. Тобто це вже третя людина отримає допомогу, і це один донор, одна людина може отак врятувати і допомогти трьом чоловікам одночасно. Дуже ми вдячні усім, звичайно, хто прийшов. Багато людей, котрі до нас прийшли, на жаль, не змогли здати кров, тому що мають певні протипокази, про які вони і не знали. І тому, якщо людина здорова приходить до нас, і вона уже здала кров, це є ще один показник, що вона дійсно здорова. Донором може стати кожна здорова людина у віці від 18 до 60 років, яка дала згоду дати кров або плазму та не має медичних і соціальних протипоказань. Невдала спроба перетину кордону на Закарпатті. В результаті оперативних заходів правоохоронці області неподалік готельного комплексу на Тячівщині виявили автомобіль, в салоні якого перебували іноземці. Під час перевірки з'ясувалося, що особи не мають жодних документів для законного перебування на території України. Окрім цього, на місці події застали і власника авто. Ним виявився 31-річний киянин, який і доправив іноземних клієнтів із
столиці до Закарпаття. 4 громадян Ефіопії, 2 чоловіків та 2 жінок доставили до прикордонного загону для складання на них відповідних адмінматеріалів та подальшого повернення до країни походження. Прогулянка, під час якої чоловік натрапив на військовий боєприпас. Піротехніки ДСНС вилучили та знищили боєприпас, який виявив місцевий мешканець поблизу кар'єру в селі Руські Геївці на Ужгородщині. Чоловік прогулювався з собакою, побачив на березі підозрілий металевий предмет. Не гаючи часу, зателефонував до служби порятунку, а піротехніки, які прибули за викликом, вилучили та знищили мінометну міну калібром 82 мм. Вона все життя пропрацювала в дитсадочку, а в старості залишилася наодинці та намагається просто вижити при нинішніх цінах і тарифах на комуналку. 86-річна пані Марія з Мукачева у такому віці проживає одна, ледь пересувається по квартирі. На щастя, за жінкою доглядають соцпрацівники. Втім, пенсії не вистачає ні на комуналку, ні на їжу, не кажучи вже про ліки, які конче необхідні для життя. Таких одиноких бабусь в Україні – мільйони. Марія Михайлівна показує повну шухляду ліків. Жінці 86 років та в такому поважному віці залишилася одна з купою хвороб. Її донька померла ще у 25 років, а двоє онуків з десяток років проживають за кордоном. Спілкуються з ними інколи телефоном, втім фінансово бабусю не підтримують. У мене гіпертонія, у мене язва 12-персної, ну вона постепенно в такий час, вона, як казати, мало заживляє, потім опять обостряється, весною і осінню обостряється язва. Тоді я вже строгу дієту держу, щоб щось, не дай Бог, не жареної, не жирної, щось не з'їсти такої. Ліки приймаю, всякі ліки. Від давлення у мене обов'язково мусить бути. Тиск у мене піднімається до 200 дуже часто, дуже часто. Мізерної пенсії, каже пані Марія, не вистачає навіть на найнеобхідніше. Вона змушена економити на їжі, позаяк комуналку сплачувати потрібно справно, а без ліків жити не в змозі. Живу скромно. Скромно живу, бо тепер як так много платити за ці всі услуги, то дуже-дуже скромно. М'ясо рідко, коли м'ясо десь, то окорочка другий раз закажу. Саме більше, як кажуть, на желудку економлю, бо м'ясо дорогое, то все таке дорогое, та молочні продукти, творог та з творогом, і гречку з творогом поїм, можу поїсти, і макарони з творогом. А творог то білки, то заміщає м'ясо. Марія Михайлівна все життя пропрацювала в дитсадку, віддаючи всі сили і любов роботі. Втім, нині, залишившись у старості наодинці, змушена через мізерну пенсію просто виживати. Пенсія у мене невелика, а квартплата прийшла прошлий раз 3 тисячі. Газ дуже дорогий. До мене підвал, вдовж підвал. Та мало би бути тепліше, бо із-за того підвала, то все-таки, якби не було хоч і коври, і застелено, і все одно то чувствується, що там підвал під цілим приміщенням. Таких пенсіонерів, які при мізерній зарплаті і захмарних тарифах на комунальні послуги, нині намагаються вижити в Україні тисячі. Лише в Мукачівській громаді на обліку в центрі надання соцпослуг більше сотні потребуючих, за якими доглядають. Кожної особи, сім'ї є свій життєвий шлях, є свої якісь проблеми, непорозуміння, що людина могла опинитися в складних життєвих обставин. Хтось втратив родину, хтось не створив свою сім'ю, і кожен випадок є індивідуальний. На сьогоднішній день нашим особам, підопічним, яким ми надаємо дану послугу догляду вдома, вони
їм надаються такі основні послуги, як ведення домашнього господарства, тобто прибирання в помешканні, придбавання продуктів харчування, ліків, засобів гігієни, побутової хімії. Соцпрацівники доглядають за частиною одиноких та хворих пенсіонерів. Втім, чимало тих, хто не має такого догляду та економить на власному шлунку, намагаючись оплатити захмарні комунальні тарифи, які встановили в Україні. Ковідна тисяча на оплату за газ. Українці віком від 60 років можуть здійснити оплату за блакитне паливо коштами, нарахованими за програмою «Є-підтримка». Використати ці кошти можна впродовж 9 місяців з дня зарахування. Оплатити рахунок за газ за допомогою карти «Є-підтримка» можна кількома способами. За допомогою кнопки «Сплати за газ» на сайті «Закарпатгазбуд», через особистий кабінет «Твій газбуд», через «Вайбербот» або сайти банків. Якщо рахунок за газ більший, ніж сума на карті, можна сплатити ту суму, яка наявна, а після цього зробити ще один платіж іншою карткою. Якщо рахунок за газ менший, ніж сума на карті, необхідно зазначити ту суму, яку бажаєте сплатити. Майже 8 мільйонів гривень контрабанди з початку року. Закарпатські поліцейські продовжують активну роботу в рамках операції «Акциз», яка спрямована проти тіньового ринку. З початку 2022 року в області правоохоронці перевірили більше 17 тисяч об'єктів, які здійснюють торгівлю під акцизними товарами, та викрили сотні порушників без ліцензії. В результаті склали 596 адмінпротоколів. За незаконного обігу вилучили майже 50 тисяч пачок цигарок, понад 35 тисяч літрів алкоголю та більше ніж 170 тонн пального. Загальна вартість вилученої продукції становить більше 7 мільйонів гривень. Заліз до чужої оселі, ще й побив господарів. На Тячівщині в будинок проник невідомий чоловік, а коли господарі його помітили, той напав на чоловіка та наніс йому тілесні ушкодження. На місце події одразу прибула поліція та встановила. Невідомий чоловік пробрався у підвал будинку, звідти намагався викрасти електроінструменти. Господар почув підозрілі звуки та викрив його. Зловмисник одразу почав бити старшого чоловіка у обличчя та по голові. Після цього втік. Потерпілого госпіталізували до лікарні, зловмисника невдовзі затримали. Відсьогодні на автошляхах Закарпаття запрацювали ще 8 камер автоматичної фіксації. Такі пристрої автоматично вимірюють швидкість та розпізнають номерний знак авто. Після цього дані надсилають у відділ автофіксації департаменту патрульної поліції. Дві нові камери з'явились в Мукачеві, по вулиці Великогірній та по вулиці Франка. Ще дві у Тячеві – на в'їзді зі сторони Хуста та на виїзді в сторону Бедевлі. Одна камера у Берегові біля лікарні, дві камери у місті Виноградів, на виїзді зі сторони КПП «Вилок», друга на виїзді в сторону Великої Копані, одна камера в Іршаві на в'їзді зі сторони села Сільце. Всього по області встановлено 13 камер автоматичної фіксації. Допоки в гірській місцевості ще не розтанув сніг, в низовинах Закарпаття уже фіксують перші випадки пожеж у екосистемах. Одну з таких приборкували надзвичайники на Берегівщині. Рятувальники закликають людей проявити свідомість та не допускати виникнення пожеж у екосистемах, не спалювати суху траву і сміття під час прибирання обійстя, не розкладувати вогнище для пікніку АБД, а також не викидати недопалки із вікна машини. Всі ці дрібні на перший погляд вчинки можуть призвести до масштабної пожежі, а найстрашніше – до летальних наслідків. Річниця з дня виводу радянських військ з Афганістану та вшанування українських військових на території інших держав. З такої нагоди традиційно в середнянській громаді відбулася концертна програма з нагородження. Цьогоріч захід провели у Дубрівському будинку культури. На концерт запросили всіх воїнів-інтернаціоналістів, які проживають в громаді.
Про них не забувають, адже їх вчинкам вічна шана і подяка. У Дубрівському будинку культури Середнянської громади традиційно вшанували пам'ять всіх учасників бойових дій інших держав, зокрема афганців. Захід розпочали з державного гімну України та хвилини мовчання, аби згадати загиблих героїв. Не обійшлося цього дня і без відзнак. Під час урочистостей нагородили воїнів-інтернаціоналістів, які родом саме із Середнянської громади. Як відомо, в цьому році ми відмічаємо 33-ю річницю виводу військ з Афганістану. І сьогодні ми шануємо тих воїнів, які виконували свій обов'язок військовий на території інших держав. У нас на території громади є 15 таких ветеранів, воїнів, афганців. Усім місцевим військовим за відданість і патріотизм вручили почесні грамоти з подякою та грошову компенсацію. Порадували гостей заходу і патріотичною запальною програмою. Додали святкової атмосфери талановиті хореографічні та вокальні ансамблі з Дубрівки і Худльова. Ми сьогодні хотіли представити їм таких такі колективи, які показали їм свою душину, ту саме нашу закарпатську, саме таку традиційну і пісню, і танець. Тому сьогодні прозвучали і закарпатські народні пісні, і після них і вже і патріотичні такі пісні українські, потім і такі закарпатські народні танці, як річка, потім як колоритний такий танець був. Тобто, щоб самі учасники цих бойових дій змогли згадати, як їм було тоді, щоб трошки вони поринули в ці спогади і щоб вони відчули ці урочистості, що ми за них пам'ятаємо, що ми їх шануємо. Самі ж ветерани війни з особливим трепетом згадують ті жахливі часи і пишаються тим, що вони – українці. Кажуть, подібні щорічні заходи надзвичайно підбадьорюють і надають емоційну підтримку. Якщо 33 роки святкуємо визволення з Афганістану, а в мене 54 роки вже буде. 54 роки служили, наче я служив, кажу, у Закарпатті, а після вчив в Словакії і кінчив там трирічну службу в Чехословаччині. Город, місто Оломовц. Дай Бог, щоб, бо війна – це є біль і гори. Біль для кого? Хто був на війні, брав участь у цих бойових діях. А гори – це і біль, і гори для тих родичів, які не повернулися з поля бою. Ну і зараз, дай Боже, щоб війна закінчилася вже в нас. За року я служив свої там у колона. У мене 48 КАМАЗів було, син чоловік погибло. Я в замиканні служив, я виношував обтруки, все я виношував. Нормально підтримували нас, як має бути. Не забули нас, постаралися зробити, зібрати нас всіх, що всі не прийшли так, як хотіли б все, як про. Поза прошили чебановці, ми це забрали, були багато було. На завершення організатори свята побажали всім присутнім непереможного здоров'я та миру і наголосили, пам'ятати своїх героїв повинні всі покоління. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами, дізнавайтеся першими про головні події на нашому сайті vantv.com.ua. До зустрічі!